Сьогодні біля Міністерства соціальної політики активісти подарували чиновникам протез мізків, щоб ті користувалися ними хоча б іноді і думали при цьому про людей-інвалідів. Подарунок був символічним, бо люди із ампутованими кінцівками не можуть отримати протези за державний рахунок, незважаючи на те, що це передбачено відповідним законом. Це стосується і учасників війни у Афганістані, і бійців, які брали участь у протистоянні із терористами на Сході. Міністерство соціальної політики штурмують люди із вадами здоров'я, які не можуть отримати протези за державні гроші. Це інваліди з дитинства, воїни-афганці. Зараз їхній перелік розширився за рахунок бійців АТО. Ігор втратив ногу на війні майже 30 років тому, протез не може отримати уже півроку. Відтак змушений пересуватися на милицях. Зараз я вже більше місяця, як зробив заявку, сліпок, протези немає. Вот приходится ходить пока вот так. Я со старых протезов с трех один слепил, кое-как передвигаюсь. Аналогічна проблема і в цього чоловіка. Він потребує протезування обох ніг кожні 3 роки. І так із самого дитинства. Нові засоби для пересування йому надала не держава, а виготовили у борг небайдужі люди. Я вже 3 роки не можу отримати собі протез. Мені його зробили за гроші підприємства, сам протезист за власні гроші. Йому поки що їх не покрили ці витрати. Я вже рік користуюсь фактично протезами, які не сплачені. При цьому чиновники виходять і кажуть, що у нас все нормально, всі забезпечені, всім дають протези, які їм потрібні. Ні, це не так. Активісти кажуть, чиновники вдаються до хитрощів, які просто унеможливлюють протезування. По-перше, інвалідам пропонують тільки такі комплектації протезів, які їм не підходять. По-друге, терміни експлуатації збільшили з 3 років до 4,5. По-третє, зріс перелік документів, які необхідні для отримання протезу. Найбільше, кажуть, це вдарить по мешканцях Донбасу та учасниках АТО. Вони ризикують взагалі не отримати протезів. Проблема протезирования участников АТО, и не только участников, а и тех, кто проживает вот в Донецкой и Луганской областях, она реально усугублена новыми изменениями в постановлении Кабинета министров номер 321. Кроме того, что там нужно большой список документов предоставить, чтобы тебя только поставили на учет в собезе, то у людей, у которых нет документов, в постанове звучит момент, при котором собез запрашивает по месту жительства, реально ли есть такой инвалид. А теперь представьте себе, там идут бои. Собез запрашивает, непонятно у кого и непонятно сколько ждет. Люди вимагали зустрічі із міністром, але та не знайшла часу. Натомість кілька разів виходили чиновники різного рангу, але із ними розмова не клеїлася. Дивіться, отут люди, які зараз сьогодні стоять на протезах. Є ті, які вимагають протезів. І вони, оцю людину, стоїть Льош, вийди, будь ласка. Ось він стоїть тут. Подивіться, стоїть тут на 2 протезах і чекає, коли шановний пан вийде зі свого кабінету. Мені здається, що це якась дурня. Правда. Або він поважає людей, або не поважає. Нехай він скаже, друзі, мені все одно, я не вийду. Ми будемо знати, хто це він. Або нормальна людина, або падлюка. І лікувним, і красивим. Це просто. Інваліди простояли під вікнами чиновників годину, і тільки тоді до них вийшов заступник міністра. Розмова із ним була не дуже довгою і не надто результативною. Врешті активісти подарували йому пластикові мізки і серце. Це мозок, да? Ну, тому що коли... будь ласка, це вам. Передайте, будь ласка. І, мені, ні, не вам безпосередньо, а тим, яких ми тут вказали, і вважаємо, що для інших нехай подивляться. І таке серце, нехай хоча б маленьке буде. Заступник міністра жарт не оцінив, але мозок таки взяв. Чиновники заперечили затримки із протезуванням. Саме з протезуванням проблем немає. Кошти на протезування, на протези і ортези виділяються в першу чергу. Послухайте, ну от стоїть людина, який протез не може отримати. От стоїть поруч рядом з вами. І ви кажете, у вас нема проблем з протезуванням, а він стоїть. Це той випадок, який ми обговорюємо обов'язково на робочій групі. Якщо це вина нашого міністерства. Аби протези стали доступними усім, хто їх потребує, інваліди, активісти і чиновники домовилися зустрітися наступного тижня, проте уже без камер.